Незвичний спосіб психологічної реабілітації вигадали одеські пенсіонери. Вони знімають кіно самі. І за сценарістів, і за акторів власними силами монтують відзняте і навіть провели власний кінофестиваль. Сценарії для фільмів, до речі, кажуть, що дуже добрі. Беруть просто з життя. Часто це історії про патріотизм або про життя літніх людей. Словом, про те, як вік не заважає творчій самореалізації, дивімося всі разом далі. Раніше вони просто влаштовували різноманітні акції, але згодом зрозуміли – творчої наснаги так багато, що будуть знімати власні фільми. Актори, сценаристи, музиканти – усі літні люди. Члени Одеської асоціації пенсіонерів «Золота середина». А тому, що ми хочемо оставити після себе слід. Ми відійдемо, а фільм про нас, про наше життя пенсійне і пенсіонерів нашого міста останеться для будущих поколінь. Ось знімають епізод про те, як висаджують у парку Перемоги калину на підтримку Збройних сил та як символ українського спротиву. Оператор-пенсіонер шукає цікаві ракурси. Найстарша учасниця зйомок – Лариса Михайлівна. Їй 86. Найперше це дати зрозуміти тим, що ми не скорилися, що ми вільні, що ми хочемо робити те, що ми маємо робити, а не те, що нас хтось там нам диктує, та безславна русня. Щоб вони вже нас бачили тільки веселими, ми не думали, що ми тут будемо сидіти і плакати. Далі відзнятий матеріал переглядають, обирають найвдаліші кадри, монтують. Потім цей епізод стане частиною майбутнього фільму. А щоб він був цікавий глядачеві, то має бути одночасно і патріотичним, і гумористичним, і лаконічним, вважають митці. Має бути добра акторська гра, а це сильно залежить від режисера. Бо ми всі аматори, а справжній режисер може з аматора зробити справжнього актора. І в цьому пенсіонерам допомагає професіонал. Жанна Певтієва багато років працювала головним продюсером обласного телебачення. Тепер на пенсії готова ділитися досвідом, шукати локації для зйомок, героїв та теми, якими можна зацікавити аудиторію. Мені дуже цікава легенда Одеси. Це привиди, які ходять по Одесі. Це привид Віри Холодної. Це привид Соньки Золота Ручка. Мене цікавить катакомби, де ми могли б з усіма шукати клад, який зарили під Потьомкінськими сходами, зарили контрабандисти. В доробку пенсіонерів вже 3 короткометражки – документальна стрічка, комедія та музично-художній фільм. Кажуть, не останню роль відіграє те, що творчий процес неабияк допомагає літнім людям психологічно розвантажитися від тяжкого сьогодення. Ми хочемо на прикладі нашої організації показати приклад другим організаціям пенсійним. Нехай вони беруть з нас приклад, щоб наші пенсіонери відволікалися від цих страхів війни. Ну, це свого роду арт-терапія. Починання пенсіонерів вже підтримала й Одеська кіностудія. А 1 жовтня, у День людини похилого віку, разом вони провели й перший міжнародний пенсійний кінофестиваль під назвою «Оксамитовий сезон». Планується, що він буде щорічним. З Одеси Андрій Настасов і Герміханошин. Подробиці – телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.